Іван Франко, Сочене крило, стислий переказ Головний герой у новорічну ніч отримує листа, спорт Артура, від своєї давньої коханої. Хома занурився в егоїстичне, самозакохане життя. Цей зневірений самолюб живе сам для себе і з самим собою, навмисне відсторонившись від усього світу. Сороковий рік життя, так як і 39-й, і 38-й починатиму зовсім інакше від людьком, самітником, жити для себе самого самим собою, самому в собі. В конверті міститься кілька листів та сойчене крило, яке навію бурю спогадів про недалеке минуле, цей лист від Менюсі, жінки з якою пов'язані найтрепетніші переживання Хоми. Або як вона називала його масіно. Лист умовно можна поділити на три частини роздуми мані про своє життя, помилки та колізії, які сталися у ньому. Головна думка цієї частини вкладена у ці слова, які звучать, ніби крик душі Не я покинула тебе, а ти не зумів одержати мене, ти не вірив у мене, в мою щирість, у мою любов. Ти приймав мої пестощі, всі вияви моєго розбурханого молодого чуття з пасивністю. Нехай і так, що ніжно, вдячна, але не виходячи з поза заборола свого успокою, свого егоїзму, і я відчула все. Ця частина розповідає про час від знайомства до від'їзду. Манюся почала ревнувати пташку до коханого, котрого та будила раніше за неї. І убила нещасну сойку з рушниці, а потім довго плакала. Одне крило вклала у лис до хоми, інше залишила у себе. Опис поневірянь мані. З домівки вона тікає з Генрисем, який розповідає їй про багатого батька, те, що вони одружаться, вернуться в підгальське село та спровадить до себе тата. Але насправді Генрис виявився злодієм, який обікрав тата Мані. Батька, вважаючи, що це зробила дочка, помер з горя через три місяці після втечі. Коли банда гастролювала в Одесі, Генріс пропав. Маню забрав голова банди Зигмонд, якого згодом арештували в Нижньому Новгороді. Жінка відправилась до Москви в поїзді зустріла Володимира Семеновича. Це був чудовий чоловік, але, засумувавши, він почав грати в азартні ігри, в яких він програв її, Ніконору Ферапонтовичу. Одного разу їх в дорозі спіймали, його вбили, і її до себе взяв ватажок Сашка. Коли ватагу знайшла міліція, капітан Царябряков привіз її до себе. Від нього вона втекла, сіла на перший поїзд, ним їхали війська на війну з Китаєм. В Порт-Артурі вона жила з Миколою Федоровичем, який вже був при смерті, коли вона писала лист. Коли Хома закінчує читати лист, лунає дзвінок у двері. Маня була у тому ж платі, що й при їх останній зустрічі.